Частина людей, які приїхали з тих східних регіонів із Криму, вони зареєструвалися, частина зареєструвалася, і відповідно міграційна служба нам подала цю інформацію, що вони зареєстровані в місті Тернополі. Ми вже внесли зміни, людина буде вже тут голосувати в місті Тернополі. Ті люди, які приїхали власне з Криму, є відповідна постанова Центральної виборчої комісії для спрощення зміни тимчасового місця голосування. Тобто для таких категорій людей необхідно тільки паспорт, в якій зазначено, що останнє місце реєстрації був Автономна Республіка Крим. З паспортом кримчанам варто звернутися у відділ ведення Державного реєстру виборців. В Тернополі це приміщення міської ради на вулиці Листопадовій. Там треба буде написати заяву, на підставі якої внесуть відповідні зміни, і кримчани зможуть проголосувати за місцем проживання в Тернополі. Всім іншим виборцям, аби змінити тимчасове місце голосування, крім паспорта, треба такі документи. Довідка з ЖЕКу чи від ОСББ, що дійсно людина проживає без реєстрації в місті Тернополі. Якщо в людини є на сьогоднішній день підтверджуючий документ, тобто документ оренди приміщення чи оренди житла, якщо нотаріально завірений. Якщо людина тут працює, довідка з місця роботи, довідка з місця навчання, якщо та людина не зареєстрована в Тернополі, а навчається в якомусь вузі, тернопільському вузі, і вона може отримати довідку про те, що вона тут дійсно навчається, і може прийти до нас написати таку заяву. Крім цього, підставою для того, що ми могли змінити, це є те, що людина має свій тут бізнес чи своє займається підприємницькою діяльністю. Аби змінити тимчасове місце голосування, у відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради вже звернулося 35 людей.